вельмишановний Микола Олексійовичу, високодостойний професорсько-викладацький склад, вельмишановна студентська громада, дорогі студенти, дуже дякую вам за такий темп прийняття. Саме це надихає на нові звершення, ці непрості часи. Саме це демонструє, наскільки відповідальне зараз завдання для України, для того, щоб побудувати нову державу. Але коли ми маємо такий настрій, такий бойовий задор, такий високий дух, я впевнений в тому, що все у нас вийде. Мені це, звичайно, приємно і почесно бути сьогодні в вашому університеті. Я думаю, що мало в Європі знаходиться університетів, які ведуть свою історію ще з колегією 1700 року. Тоді, коли в Чернігові вже декілька сот років стояли храми, в Москві було лише голова. Себе надзвичайно відповідальну ношу. Поколіннями українців благали повернення до Європи, бути членами європейської родини. Душі ми ніколи не переставали їм бути. Але зараз у нас є надзвичайно відповідальне завдання провести реформи, змінити країну. Зробити все для того, щоб ми відчували себе по-справжньому європейською країною. Від кого в основному залежать зміни країни? Хтось скаже, що від воїна буде правий. Хтось скаже, що від керівника держави теж буде правий. Хтось скаже, що від міністра, від працівника. Я маю іншу точку зору. В першу чергу зміни країни залежать від вчителя. Бо вчитель, у нас бюджетна система неправильно розподілена. У нас фінансування освіти це не є фінансування соціальних видатків. Це є абсолютно чітка і конкретна інвестиція в майбутнє. Не навчиш, не виховаєш нове покоління. Нічого не буде. Ні машини, ні зброї. Нічого країну не захистить. І ваша робота зараз надзвичайно важлива для держави, навіть незважаючи на те, що на перший погляд хтось може подумати, що саме зараз державі не до освіти. Адже нібито боротьба за територіальну цілісність, за суверенітет, за незалежність, за саме існування нашої держави, яка тут освіта. Але для того, щоб змінити країну, ще раз наголошую, для того, щоб реформувати її, нам потрібні освічені, професійні, сучасні, позбавлені стереотипів радянського мислення кадри. І тому, як казав Шевченко, вчитися, читайте, свого не цурайтеся і чужого навчайтеся. В умовах війни, хоча в мені було надзвичайно багато пропозицій не робити пільги для студентів і всіх мобілізовувати в армію. Я прийняв рішення, що призивати армію на строкову службу є зараз не дуже правильно. Я впевнений в тому, що студенту треба дати навчитися. Хоча сам, коли був студентом престижного тоді Інституту міжнародних відносин, з другого курсу, я був вже одружений, тому що одружився, коли мені було 18 років. В 19 в мене вже був син. І пішов на 2 роки на строчну службу. І тоді вважав, що немає більш відповідальних для чоловіка завдання, ніж захищати батьківщину. Але вам треба навчитися батьківщину захищати. І саме тому, особливо для хлопців,
відвідування військової кафедри, ретельне вивчення всіх наук, які, на жаль, зараз можуть мати абсолютно практичне застосування. Я певний, що на ваші плечі також лягає особливу відповідальність за якість навчання. І я б не ставився до військової кафедри, на жаль, як до чого не варіанту. Це абсолютно не факультатив, як могло здаватися декілька років тому. Ніхто уявити собі не міг, що в 21 столітті, посередині Європи, здатність держави захистити себе, здатність наших воїнів демонструвати найкращі якості, буде питанням виживання держави. І ми маємо розуміти, особливо тут, в області, нашій Чернігівській області, яка безпосередньо межує з агресором, моєму та вашому поколінню випало жити в умовах постійної військової загрози. Мене не дуже добре знає. Ця військова загроза швидко виміє. І ми будемо сильними лише тоді, коли будемо здатні себе захистити. Треба вміти і за себе постояти, і за державу. Це саме зауваження стосується і спортивної підготовки. Можу сказати вам, що я, як мастер спорту за дзюдо і самбо, свого часу теж можу являтися прикладом того, яким чином людина, студентка, якось там вигравала різні бойові змагання, тоді ще за радянських часів студентського спортивного товариства, особливо важливо тримати себе у формі. І мені приємно дивитися Миколу Олексійовича, який так тримає себе в формі, так високо несе прапор і спортивних здобутків. Я, звичайно, розумію, що при цьому яка безліч у вас проблема. І про малу стипендію знаю. На жаль, в історії немає такого прецеденту, коли в Україні, проти якої розв'язана агресія, відбувався економічний бум, текли молочні реки з медовими берегами. Це і є така правда, яку ми маємо розуміти. Розуміти і пояснювати всім людям, які втомлені від війни і знесилені економічними негаразами, пов'язаними з війною. Так, звичайно, солодка брехня і прості рецепти користуються більшим попитом, але ми з вами не маємо права вводити людей в оману. І вчитель, людина, яка на селі особливо, несе слово правди людям, на неї лягає надзвичайно відповідальна місія. І говорити чесно, що підняття рівня життя, реформи завершуються, а розпочинаються вони важкими і інколи непопулярними кроками. От, наприклад, в освіті слід зробити скорочення кількості вишів. Чому? Тому що через корупцію і непродуману політику попередніх урядів число університетів в Україні на душу населення стало найбільшим в Європі. Ми подивилися цифри, я був здивований. На 49 тисяч українців приходиться один вищий навчальний заклад. В Німеччині і Італії ця цифра в 10 разів менша, в Франції в 30 разів менша. Але якість освіти набагато краща. І тому саме після проведення такої реформи престиж і якість навчання в нашому педагогічному університеті також значно зросте. Історія з колегами, викладачі найкращі, патріотизм найвищий, відданість справі – це те, що сьогодні потребує український студент. Так, це болісно буде скорочувати сотні вищі, але беруть з молоді гроші, а замість знань та професій видають пустий гербовий папірець і нульовий інтерес до ринку, від ринку праці і до праці. Треба закривати або надавати їм інший статус. Важко проводити це рішення? Важко, але воно чесне. Усі Господні, ще раз наголошую, це не стосується таких університетів, як ваш. І я пишаюся тим, що сьогодні маю можливість виступати серед вас в університеті, який так тримає марку. Тепер ми
сказати про прийняття нового закону про вищу освіту. Це практично започаткувало процес реформування вищої школи. Суттєво збільшилися автономні права вищих навчальних закладів. Водночас освітянська громадськість і менеджмент вищих навчальних закладів мають усвідомлювати, що реалізація своїх автономних прав посилює відповідальність за якість роботи. І реалізація відповідальності дуже проста. Успішний вищий навчальний заклад, до нього йдуть вступники, і він забезпечується підтримкою держави. Якщо вищий навчальний заклад не успішний, він втрачає фінансування, зникає, припинення процес навчання. І надзвичайно актуальним залишається і процес демократизації освіти. Без запровадження принципів демократичного життя в університеті не буде демократії в суспільстві. Ключовим в цій справі є питання студентської ініціативи. І мені приємно, коли ми з Миколою Січем йшли по коридорах, я бачив студентський парламент і всі інші атрибути студентської демократії. Студенти так тримати. По-іншому, без демократії, без свободи ми не виживемо. Окремо хотів би звернути увагу до дуже серйозного вивчення іноземної мови. Я, коли мене питають, яка друга мова нам конче потрібна, безумовно, що перша мова і єдина державна мова у нас має бути українська. Ні про що інше у нас розмова не може бути. Це ніяк не прищемляє права інших мов. І мені приємно було дізнатися, що в зоні антитерористичної операції 62% військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають свою державу Україну, є російськомовні. І це найкраща відповідь Путіна, який нібито прийшов з вимогою звільнити російську мову. Ні, ми захищаємо свою землю, українську землю. І ті, хто говорить російською мовою, на російському язикі, любить Україну нічуть не менше, ніж я її люблю українською мовою. Але сьогодні нам потрібна і англійська мова, німецька мова, і польська мова, і румунська мова, і чеська мова. І я впевнений, але база англійська. І я впевнений в тому, що зміна стандартів освіти дозволить нам сподіватися, що вже найближчим часом кожен випускник буде на найкращому рівні володіти англійською мовою. Знову таки, прошу брати приклад. Так само, як і в прикладі. Чому це кардинально відрізняється? Дуже просто. В усіх минулих урядах англійською мовою в найкращому випадку знав один міністр закордонних справ. Решта, коли приїжджали до нас делегації з Європи, з усього світу, сиділи, нічого не розуміли, потребували кожного персонального перекладача і витрачали час бозна на що. Сьогоднішній день приємно, коли в українському мові лише один міністр, я не буду називати його прізвище, не знає радянської мови. Української теж, до речі, не знає мої доцент. Але і той, хто не знає англійської, і той, хто не знає української, вони нарешті починають вчити і англійською, і українською. Коли людина вчить мову, це фантастично. Я впевнений, що це ключ до гігантського масиву знань, яке причини людству. І навіть до такої простої технології, як дистанційні лекції найкращих професорів, найкращих світових вишів. Повірте, ви багато втратите, якщо не володієте цим ключем. Згідно з соціологічною думкою, я ще раз кажу, українська мова потребує захисту. Більше 89% українців сьогодні твердо переконані в тому, що єдиною державною мовою має бути українська. Впевнений, що на Чернігівщині цей відсоток набагато вищий. Така ситуація зараз і в цілому по Україні, але цього замало. Врешті-решт мова живе і розвивається лише тому, коли її говорять. Це не лише, коли вона має певний статус, а коли вони говорять її. І сьогодні на вчителів української мови лягає надзвичайно відповідальне завдання для того, щоб зробити українську мову драйвову мову користи фантастичною, коли всі хочуть на неї говорити.
не лише в Україні. І мені приємно, що нарешті, коли ще я був міністром закордонних справ, а зараз це вже тенденція, яка охоплює всіх, посли, які приїжджали іноземних держав, які приїжджали в Україну раніше, вважали ж достатньо, що вони в Україні будуть володіти російською мовою. Сьогодні вони навіть не починають вивчати російську, а зразу ж починають вивчати українською. Коли посол держави говорить краще, ніж деякий міністр, я думаю, що це рух правильного напрямку. Закликаю молодих людей бути більш активнішими, починаючи з велелюдних демонстрацій і голодування 90-го року, починаючи з помаранчевої революції 4-5 років, саме молодь була рушійною силою змін України. Я людина, яка пройшов і революцію гідності від першого до останнього дня, можу би переконливо свідчити, що без молоді, без її твердої принципової позиції, без її безкомпромісності, з її любові до України, інколи жертов нас, і за які ми маємо вклонитися низько всім героям Небесної Сотні, левої частини з якої є мати, левої частини з якої є студенти. Такий бунтарський дух треба обов'язково зберегти. Я, можливо, скажу банальну річ, але все ж таки скажу, Україна майбутнього, незалежність якої ми зараз захищаємо великою ціною, буде саме такою, які її побудуємо ми з вами. Ми зараз робимо дуже значні кроки для того, щоб її розбудувати. Вона буде такій, дороге студентство, в яку ви вкладете свої здібності, свої знання, свій розум, своє серце і свою душу. Вона буде заможною, демократичною, правовою державою, якщо ви її зробите такою. Вона буде справедливою і привабливою, якщо ви докладете до цього свої сили і таланти. Вона буде рівною серед рівних, я в цьому твердо переконаний, в європейському, економічному, політичному, культурному, науковому просторі, якщо ви будете наполегливо та натхненно працювати і зараз в університетських стінах, і після того, як вийдете в широкий світ професійного життя. Наше ж завдання, в мене написано старшого покоління, я старшого покоління не відчуваю, але впевнений в тому, що ми маємо спільно з вами робити і міняти країну. Але ми маємо і змінити країну, і створити умови для сталого її розвитку, і бережно передати її вам, дороге сьогоднішнє студентство, коли ви зможнієте і коли будете готові брати і владу, і відповідальність. Я думаю, що найближчим часом, коли восени у нас відбудеться, виберете місцевого самоврядування. Не залишайте себе дуже. Ідіть у вас. Ідіть з твердим переконанням, що від саме від вас залежить усе. Все, що ми робимо зараз, реформа, війна за незалежність, підписана угода про асоціацію, безвізовий режим, до якого ми наближаємося, ми робимо для України, ми робимо для українців, ми робимо для вас. Першого покоління українців, яке на повній груді дихатиме європейським повітрям. Житиме не декларативно, а справжньо європейській державі. Під час революції гідності ми заклали ці надзвичайно потужні основи. Українці і Україна склала найважчі іспити під час революції гідності. Заплатили, можливо, найбільшу ціну. Зараз, під час агресії, яку ворог демонструє проти України, ми кажемо, що ми боремося не лише за нашу незалежність, не лише за наш суверенітет, не лише за нашу територіальну цілісність. Ми боремося за європейські свободи. Ми боремося за європейські демократії. Ми боремося за європейські стандарти життя. Ми боремося за те, щоб в країні не було корупції. Це є наш другий фронт, на якому не може бути ні компромісу, ні поразки. Ми боремося за те, щоб створити справедливий суд. Ми боремося за те, щоб створити привабливий інвестиційний клімат. Ми боремося за те, щоб людина мала захист і держава здатна була захистити людину і особистість, і захист її прав є першим пріоритетом держави. І саме це є християнські цінності і європейськість. І нам потрібно те, що зараз українці демонструють всьому світу. Єдність. Який був сценарій Росії, коли вона нападала на нас? Три напрямки удару. Перший – мілітарний.
Вони були впевнені в тому, що Україна, яка не мала збройних сил, яка була знищена без зброї, без амуніції, без речового, харчового, медичного забезпечення, без нічого, просто побіжить. І Україна продемонструвала найкращі свої якості. Тоді, коли держава ще не мала механізму, українські воїни демонстрували найкращі свої якості, а українські волонтери, волонтерами стали 80% українців, взяли на себе перші, найважчі і найбільш небезпечні удари. І ми вистояли. І подивіться, за 7-7 місяців ми створили справжнє військо. Військо, яке вже одягнуто. Пам'ятаєте, плач Ярослава, скільки там у нас було, що солдатів горло було сьогодні на Годовині. Як це було організувати, це підробку? Зробити. Я вам можу відверто сказати, що мені допомогло найбільше цього. Я разом з міністром оборони, разом з начальником генерального штабу прийняли дуже непросте для себе рішення. Ми висадили волонтерський десант. Всі ці особисті хваталися за голову, казали, що ви робите, кого ви туди пускаєте? Це ж страшенна державна таємниця. Ні, вони повинні є більшими патріотами, ніж більшість з тих, хто охороняє цю державну таємницю. І на сьогоднішній день волонтери, студенти зразу ж взяли за забезпечення і очолюють департамент речового забезпечення, проводять тендери, департамент харчового забезпечення, департамент медичного забезпечення, закупають матеріально-технічні ресурси, роблять прозорі тендери. І зробили це набагато швидше, ніж в будь-яких інших міністерствах. Хто ці хлопці, дівчата, студенти? Небайдужі. Вони прийшли і не дали окупувати Україну. На сьогоднішній день ми за ці півроку звільнили 2/3 Донецької і Луганської області, нашого Україну населення, зруйнувавши російські плани на мілітарну перемогу. Друга позиція – економічна. Вони були впевнені в тому, що під час війни держава обов'язково вповзе в тотальне банкрутство. Держава не буде грошей, вони не будуть виплачувати пенсії, виплачувати зарплати. Не будуть виплачувати жодної копійки бюджетникам, зруйнується і перестане функціонувати національна валюта, зруйнується банківська система, не будуть бюджетні платежі. Хаос. Це те, що вони хотіли, щоб прийшло в Україну. І тут ми вистояли. І третя позиція. Вони хотіли знищити нас політично. В їх хворій уяві Україна – це завжди конфліктуюча нація всередині. Коли ми ніколи не знайдемо порозуміння і знищимо один одного. Навіть нам ворога не потрібно. І подивіться, якою розумною виявилася українця. Яка мудрою і відповідальною виявилася наша нація. Як вони об'єдналися. І ми провели найчесніше за всю історію України, президентські вибори. І коли я прийняв рішення, щоб з прокомуністичною і з п'ятою проросійською колоною в попередній Верховній Раді ніяких реформ ми не зробимо і ніяку країну ми не захистимо. Я прийняв рішення розпустити парламент. І 1 грудня ми розформували за лічені дні, за 3 дні, першу конституційну проєвропейську коаліцію. За декілька днів обрали уряд. І вже 3 місяці запустили проєкт реформ. Отримали програму на підтримку українських реформ в розмірі 40 мільярдів доларів, зруйнувавши плани осінь. Прийняли рішення про перший етап конституційних змін. Це є скасування депутатської недоторканності. Багато людей лише говорили про це 20 років тому. Я сказав, розмову треба закінчити. Йдіть до людей і чесно покажіть. Суддівську недоторканність треба скасовувати. Бо в жодній країні світу, що таке суддівська недоторканність, ніхто не розуміє. Чому суддя, який приймає рішення, повинен мати абсолютний імунітет і може робити все, що завгодно? Нічого спільного з незалежності суду це немає. І ключова позиція конституційної реформи – це децентралізація влади. Український народ склав свій іспит на відповідальність. І ми маємо віддати територіальним громадам леву частину повноважень і леву частину відповідальності. І це буде зроблено. Саме сьогодні я підписав указ про конституційні зміни. І впевнений, що найкращі юристи продемонструють це.
А коли на нас почали тиснути, що ні, давайте ми зробимо другий статус другої державної мови російської, федералізацію з України, я сказав, друзі, я цього не боюсь. Я готовий в будь-який час винести це питання на референдум, і український народ дасть прихильникам другої державної мови і прихильникам федерального статусу своє рішуче ні. Я впевнений в тому, що ми збудуємо нову державу. Я впевнений в тому, що у вас зараз відкриваються абсолютно нові можливості. Нові можливості для тих, хто хоче захищати державу. Нові можливості для тих, ще раз порівняйте. Коли я вів передвиборчу кампанію, зустрівшись в Кіровограді, снайпер 3-го полка Кіровоградського спецназу отримав 600 гривень, які був мобілізований на місяць. Я пообіцяв, що за кожен день перебування в бою, якщо ти будеш занесений в бойовий журнал, ти будеш отримувати 1000 за день. І ми провели це рішення на уряді. І на сьогоднішній день, навіть якщо ти не в бою, знаходишся в зоні АТО, ти отримуєш 6, 8, 12, 14, 16 тисяч гривень. І держава відчавлює себе, але не дає останнє. Тому що престиж військової служби був найвищий. Я впевнений в тому, що нам і тому саме українська армія зараз користується найбільшим рівнем довіри. І саме тому я впевнений, що перемога буде за нами. Ще раз наголошую, ми переможемо тоді, коли будемо разом. Ми переможемо тоді, коли будемо відповідальні. Ми переможемо тоді, коли вчителям українського майбутнього будуть такі висновки, які дає наш Чернігівський національний. Дякую вам за це. Слава Богу.